паркеті кілька десятків пар. Танцюристи різних вікових категорій та професійних навиків приїхали позмагатися за першість у всеукраїнських змаганнях танцю. Такі змагання ми вже проводимо 9-й раз. Всеукраїнські змагання. Змагаються спортсмени від малих до категорії, тобто вікових, до дорослих. Мета – це популяризація спортивного танцю в Закарпатській області, щоб наші діти займалися і розвивалися. Очікування у всіх на перемогу, а також прагнуть показати свою майстерність, зокрема в улюблених танцях ча-ча-ча та вальс. Для мене це задоволення і що можливість щось показати. А для мене це теж можливість щось показати у собі. Ще надіємося і пробуємо показати на все, що ми здатні, і викластись на повну, щоб отримати хороші результати. Хлопці у смокінгах, сорочках, дівчата одягнені в оригінальні сукні, у них цікаві зачіски та яскравий макіяж. Це важливо, розповідає танцюристка з Ужгороду. А от основне у парі – відчувати один одного. Триматися, дружити, спілкуватися між собою. Перше – це спокійним бути і це… Якби розчитувати, що все справиться. Ну а Юлія нині танцює соло. Її партнер захворів. Учасниця з Перечина впевнена, представить рідне місто гідно. Танці будуть латиноамериканські. Самба, ча-ча-ча і джайв. Я себе налаштувала, щоб виграти призові місця перші. Офіційне відкриття всеукраїнського змагання з танцювального спорту «Кубок Перечин-2018» стартувало. Згодом пари злились у ніжному танці. Всім учасникам бажаю перемоги, солістські колеги бути об'єктивними, обережними. І ще вітаю вас на Закарпатті. Танцювали вальс, танго, чачу, тобто європейську та латиноамериканську програму. Оцінювали осанку, майстерність, музикальність, плавність юних танцюристів, суворі журі, відомі хореографи. Хороші діти, хороші рівні на Закарпатті. Ну і є ще з інших областей, зокрема львівські пари. Так що сподіваюся, що конкуренція буде хорошою.